Вітаю, друзі! Мене звати Юрко Матовищук. До вашої уваги рубрика «Прочитати». І сьогодні я буду з вами говорити в цій рубриці про путівники, про енциклопедичні путівники. Але не лякайтеся, тому що буде дуже цікаво. Це ілюстрований художній енциклопедичний путівник у мене в руках. Він називається «Львів. Місто натхнення. Література». І я зараз вам розповім, чому саме на цьому виданні треба акцентувати якнайбільшу вашу увагу. Отож, все полягає ситуація в тому, що вже в останні роки досить велику і, зокрема, гучності і популяризації набуло в Україні мандрування, подорожі різноманітними містами не лише України, а й за кордону, зокрема. Це вже зараз досить поширеним явищем, але скажу, що тепер туризм може бути різноманітним. Якщо коли ми говоримо про міста Лева, то тут можемо говорити і про туризм літературний, і це перше видання в Україні, яке, зокрема, акцентує увагу і заохочує до того, аби вибратись на день, може і на два, може і на три, до Львова і літературно провести свій час, тому що в даному випадку саме створити собі літературний туризм це видання до цього провокує якнайкраще, тому що саме тут зібрані усі різноманітні події, усі різноманітні митці, які функціонували в той чи інший період у Львові, різноманітні заклади, які стосуються, які колись були у Львові, або ті, що зараз відбуваються, які стосуються поширення літератури і поширення, зокрема, мистецтва. Та й безумовно, тут головну увагу хочу звернути на те, що тут дуже ґрунтовна інформація про усіх найбільш ключових митців, не лише українських, які творили, зокрема, у місті Лева впродовж від часу його заснування і до сьогоднішніх сучасних часів. Ця книжка розподілена на декілька розділів, але можна виокремити саме три ключових розділи саме цієї книжки. Зокрема, в першому розділі ми зустрічаємо різноманітні тексти, які персонально написані лише для цієї книжки відомих українських письменників і літературних, і мистецьких діячів, зокрема, як Юрій Винничук, Сергій Жадан, Остап Славинський, Юрій Андрухович, Галина Шиян, Мар'яна Кіяновська, Мар'яна Савка і багато-багато інших, які розповідають, як вони познайомилися зі Львовом. Навіть не мешкають чи там дехто з них, як вони почали, зокрема, були перші зустрічі, що для них саме дало це місто, з якими людьми вони познайомились, і, зокрема, які різноманітні літературні події у них ставалися в той чи інший період. Далі йде дуже великий ґрунтовний, зокрема, час, і воно виокремлено навіть у версці. Це те, що намальовано, можна сказати, таким сірим, це великий зміст усіх митців, усіх ключових літераторів, які творили в той чи інший період у Львові, і ви можете зрозуміти, що там також присутні не лише, ми ж знаємо, що Львів – це мультикультурне місто, і там творили не лише українці, а й поляки, євреї, німці та багато інших національностей, людей з іншими національностями. І найголовніше – це те, що інколи ми дуже важливо зрозуміти, що це місто дало для них, а що той чи інший митець дав саме для міста. Ну і з іншого боку хочу сказати, що тут також ще один дуже ключовий момент – це, зокрема, також і збір різноманітних літературних угрупувань, мистецьких угрупувань, різноманітних закладів, які були ключовими, де збиралися літератори, які стали тепер легендарними, і людина, яка, можливо, навіть декілька разів була у Львові, могла не зауважити, що вона знаходиться саме у легендарному місті і попиває саме з тої чашки, з якої попивав класик літератури, який писав, наприклад, років 3 чи 8 чи 80 тому свій відомий літературний твір. Тому в даному випадку це той літературний путівник, який вам допоможе абсолютно і якнайкраще провести свої часи у Львові. І ще найголовніше, що саме у цій книжці також, зокрема, існує карта з тими позначеннями різноманітних міст, які варто відвідати. Тому туризм буває різноманітним, туризм буває всяким. Я нагадую вас до того, щоб аби ви читали лише цікаві книжки. І більше того, книжки бувають також ключами до ваших різноманітних туристичних мандрів. А з вами була рубрика «Прочитати». Пам'ятайте про те, що книжки потрібно досить добре обирати. Їх, на щастя, є вже дуже багато. Не всі з них ми зможемо за життя прочитати, але варто прочитати лише класні і цікаві, і корисні для вас книжки. До побачення!